Радіо НВ. Напіввечір на Радіо НВ. Михайло Шаманов. 16 година і майже 5 хвилин. Ви слухаєте Радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. Далі будемо обговорювати про те, що 23 червня у Києві відбудеться марш рівності «Київ Прайд». Організатори вже запросили на захід президента України Володимира Зеленського, але противники маршу також проведуть контракцію на вулиці Володимирській у центрі Києва 22 і 23 червня. Одні кажуть, що подібні марші – це пропаганда одностатевих стосунків, інші – про те, що всі мають рівні права. Ось про це і поговоримо. В студію вже за кілька хвилин з'явиться Юрій Двіжон, він кліпмейкер та режисер. А поки що згадаємо, власне, про підготовку до цього «Київпрайду». Президента України Володимира Зеленського запросили долучитися до маршу рівності на захист прав ЛГБТ-спільноти у Києві 23 червня. Про це повідомили організатори «Київ Прайд» у відеозверненні, які опублікували на Фейсбуці. Як зазначили автори ролику, вони підтримують позицію українського лідера, що людина є найбільшою цінністю, і запрошують стати першим президентом України, який вийде на марш рівності. Марш рівності відбудеться вже цієї неділі. Очікується, що центром столиці пройдуть 10 тисяч представників ЛГБТ-спільноти, ну і людей, які їх підтримують. Тобто не будь-яка людина, яка прийде на цей марш, відповідно, можна вважати її від ЛГБТ-спільноти. Проведення акції вже погодили з місцевою поліцією, владою, повідомила Радіо НВ голова департаменту піар та медіа «Київпрайд» Софія Лапіна. За її словами, мета акції – довести українському суспільству важливість рівних прав для сексуальних меншин. Захід повинен пройти мирно, без жодних провокацій. Проте деталі і маршрут надалі надішлють учасникам особисто задля безпеки, додала Лапіна. Марш рівності однозначно почнеться в центрі Києва. Ми просимо 23 червня людей, які хочуть долучитися до маршу, зарезервувати час з 8 ранку по 15.00. Цей час в себе включає час для того, щоб доїхати до точки збору, час, щоб взяти участь в марші рівності і час, щоб повернутися додому. Тобто плюс-мінус ми десь годину закладаємо на дорогу. Комунікація з органами місцевої влади та поліцією ведеться. Вона, як і минулі роки, зважена, продуктивна. Противники ЛГБТ-маршу також планують вийти в неділю в центр Києва. Громадські організації «Правий сектор», «Традиція і порядок» та «Невідомий патріот» проведуть контракцію «Всеукраїнська варта на захист сімей та дітей». Вони хочуть показати представникам ЛГБТ-спільноти, що українське суспільство не толерує гомосексуалізм, розповів в коментарі Радіо НВ прес-секретар партії «Правий сектор» Артем Скоропадський. До акції мають долучитися активісти з усіх областей України, запевнив Скоропадський. Це акція в підтримку сім'ї та дітей. Ми не якісь там погромщики, як про нас багато розмовляють. Нам не подобається, що всі ці гомосексуальні якісь там речі нав'язуються суспільству як норма. І ми знаємо, що більшість українців не підтримують те, що відбувається в центрі Києва. І ми знаємо, що і Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій виступає проти того, і мусульмани виступають проти того, і християнські, і протестантські. Тобто ми будемо виражати інтереси більшості українців. Правоохоронці отримали від Київської міської державної адміністрації підтвердження щодо обох акцій. Зараз у Київському управлінні поліції будуть рахувати, скільки співробітників будуть забезпечувати правопорядок. Про це в коментарі Радіо НВ повідомила заступник начальника відділу комунікації поліції Києва Яна Неруш. Вона запевнила, що поліцейські забезпечать мирну атмосферу між сторонами. Неділю він буде, однак у нас всі ці розрахунки ще готуються, підсумовуються, і взагалі я думаю, що скоріш за все буде як брифінг, щоб повідомити, які будуть заходи безпеки. І взагалі кількість, вони там все узагальнюють. Наш відділ масового забезпечення масових заходів. Вони узагальнюють, таку інформацію остаточна кількість заявлених, скільки правоохоронців, ці розрахунки ще готуються.
Більшість українців все ще залишаються доволі консервативними. 73% не підтримують надання сексуальним меншинам права на шлюб, розповів в коментарі Радіо НВ директор соціологічної служби Центру Разумкова Андрій Биченко. Попри те, акції на підтримку прав ЛГБТ-спільноти стає більшою, додав Биченко. Було дуже близьке питання, і звучало воно так: де на шкалі від 0 до 10 має бути розташована сила політичної сили, і серед решти альтернатив була захист традиційних суспільних цінностей, а другий варіант – це визнання державою права на шлюб або партнерство між громадянами однієї статі. І от традиційні цінності обрали 77,1% респондентів. 3,6% схилялися до того, що держава повинна визнавати права на шлюб або партнерство між громадянами однієї статі. Сьогодні кілька десятків людей влаштували під будівлю адміністрації президента протест проти проведення маршу рівності, який, нагадаю, запланували на 23 червня. Також вони вимагали розслідувати події минулого року, коли поліція побила активістів правих організацій, які намагалися перешкодити ЛГБТ-маршу. От дуже хотілося б з вами поговорити, зараз звертаюсь до слухачів. І нагадаю ще раз номер телефона 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора, або можете нам написати у Viber 067-670-2057. От тут вже пишуть: а почему вы не говорите о маршах за семейные ценности, которые проходят в Киеве и собирают тысячу людей, а вот про ЛГБТ-марши вы пиарите? Вы знаете, давайте розрізняти, да, що таке піар, а що таке повідомлення. Мається на увазі про те, що і про марші, і про сімейні цінності ми щодня говоримо, та цей марш рівності проходить один раз на рік, якщо я не помиляюсь, а я дуже рідко помиляюсь. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Да, прикрутіть, будь ласка, ваш приймач. Так, слухаємо вас. Доброго дня. Мене звати Сергій. Ви знаєте, дуже велика гама емоцій в мене під цією темою, коли її обговорюють. З одного боку, мене вражають книжки, типу «Нова мамина дружина», «Татова дружина» по імені Едвард, які виходять в Європі. З іншого боку, напевно, ми повинні визнавати дійсно те, що є. Але ж скільки треба змінити законів? Тому що уявити, що двоє чоловіків зможуть усиновити на рівних правах дівчинку із інтернату, мені до сих пір дуже складно. А з іншого боку, марш рівності все-таки повинна бути і інша рівність. У нас дійсно є соціальна проблема, є ейджизм, є погане ставлення до старшого покоління. Я відношу до середнього покоління, але, на жаль, у нас досить таке хворе суспільство. У нас дійсно є соціальних проблем і нерівностей між молодшим, старшим поколінням. І ми розучилися один одного чути, спілкуватися один з одним. І, можливо, от за такий марш рівності, рівності між поколіннями, між чоловіком і дружиною, от на такий марш я би пішов. Але в жодному разі не на той. Так, ви знаєте, ми зараз якраз от про марш рівності. Я прекрасно розумію, ви згадали зараз і про всиновлення, і про одностатеві шлюби. Я так розумію, що ще, зважаючи на консервативність українського суспільства, це в далекій перспективі. Ми зараз якраз про те, чи мають, ну от, хто як ставиться до марша рівності, який, нагадаю, буде проходити. Все легально, все законно, юридичних підстав скасовувати його немає. В неділю вони всі вийдуть, і ті люди, які їх, зокрема, і підтримують також. От ви особисто як до цього ставитеся? Дуже змішана гама почуттів. З одного боку, я розумію, що совок в мені, напевно, іще живе. І це потрібно, щоб цей совок якраз потрошки викорінювати. З одного боку. З іншого боку, от дійсно питання, як розмножуються, вибачаю за такий петросянізм, але як розмножуються ці люди, чому їх стає більше? І дійсно, чи немає в тому, що їх стає більше, долі і піар-ходів, і оцієї уваги, яка прикута до питання, цієї та, питання проблеми. До вас, а чому ви думаєте, що їх стає більше? Можливо, дійсно неправильна статистика, тому що коли була
кримінальна відповідальність за такі речі. Так, їх тоді в Радянському Союзі взагалі ніколи ніхто не було. Можливо. Можливо і так, але от те, що його в медійному просторі стало, ну, занадто, можливо, багато, оце от все-таки складно пережити. І ми дійсно переживаємо дуже важкі часи, часи, коли сімейні цінності, можливо, страждають, і, можливо, вони на другому плані. Ми переживаємо величезний експеримент над усім людством, коли інтернет починає виховувати дітей. І ми не знаємо, чим цей експеримент закінчиться. З іншого боку, ми чітко повинні розуміти, що ну, прогрес не спинити, хіба що прилетять якісь зелені люди з Марсу чи ще звідкись. Дякую. Я вас почув, зрозумів. Я хочу зараз нагадати, що ми говоримо про 23 червня. Там в Києві відбудеться марш рівності «Київ Прайд». І у нас зараз в студії Юрій Двіжон. Він кліпмейкер та режисер. Добрий день, пане Юрію. Добрий день. Ми зараз говоримо про те, що от одні люди кажуть, до речі, і слухачі також, що, мовляв, це пропаганда одностатевих стосунків, а інші кажуть про те, що всі мають рівні права, та, і мають право висловити їх, зокрема, ну, під час саме таких маршів. От чому все-таки в українському суспільстві, і ми розуміємо, що воно доволі консервативно, от тема ЛГБТ залишається темою табу, тобто дехто живе навіть от радянськими або релігійними навіть заборонами, та? Я вже чув навіть в ефірі про те, що, мовляв, це хвороба. Ви знаєте, 100 років тому жінки не мали права голосу, а в 70-х роках темношкірі по всьому світу були дискриміновані за кольором шкіри. І зараз, я думаю, що прийшов час гомосексуальних людей, ЛГБТ, які борються за свої права, і це нормальний процес. Я думаю, що зараз ніхто не буде спорити і сперечатися з тим, що темношкірі люди мають такі ж самі права, як і білі люди, так? Або що жінки мають право голосу. І я думаю, що в українському суспільстві ця тема ще залишається табуйованою через те, що вона недостатньо висвітлена. Тобто немає присутності ЛГБТ-людей в публічному такому просторі широкому, тобто навіть ці ж самі зірки шоу-бізнесу, які дуже багато хто з них себе відносять до ЛГБТ, я це знаю з власного досвіду, тому що я працюю з цими зірками, я маю дуже багато друзів, які менеджери цих зірок і так далі. Тобто вони бояться говорити про свою сексуальну орієнтацію, вони придумують якісь часом недолугі історії про те, які в них є дівчата, а потім вони за два дні до весілля відміняють ці всі свої заручини і так далі. Тобто люди бояться вийти з цієї шафи, тому що вони не бачать підтримки. Якби тільки ця підтримка була, ну, тобто люди сприймали це так же само, як те, що небо голубе, або те, що, я не знаю, в вас один колір очей, а в мене зовсім інший. Ми ж не виходимо на вулицю і не б'ємо цих людей, або не обзиваємо, або не пшикаємо їм перцевим газом в очі тільки через якісь такі певні речі. Тобто ви казали про артистів. Вони бояться втратити аудиторію після, власне, свого камінг-ауту. Але питання, яка різниця? Ну, тобто, я ж слухаю музику, мені подобається голос, артист, а не те, яка різниця, кого він любить. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Тобто ми любимо, не знаю, ми любимо творчість я не знаю, Майкла Джексона чи Фредді Меркері за те, яку він музику робить, а не за те, яка в нього була сексуальна орієнтація. Але просто ці люди, які створюють цю музику, вони хочуть мати такі ж самі рівні права. Тобто я хочу мати право, не знаю, тримати за руку свою кохану людину. Я хочу мати право вийти, я не знаю, вийти на вулицю з цією людиною і не бути побитим, так? Або я хочу мати право шлюбу, так? І жити в партнерських стосунках з людиною. І, я не знаю, в лікарні, коли якісь стаються, не дай Бог, випадки, я мав доступ до своєї коханої людини і міг її. Ми продовжимо нашу розмову. Я нагадаю, що на студії Юрій Двіжон, він кліпмейкер, режисер. Ми зараз говоримо про те, що у Києві 23 червня відбудеться марш рівності Київ Прайд. Продовжимо після реклами і новин.
Напіввечір на радіо НВ. Шістнадцята година і 25 хвилин. Нагадаю, ви слухаєте радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. Номер телефону у нас 044-237-0353. Зараз говоримо про марш рівності Київ Прайд. Також можете написати нам у Viber 067-670-2057. Нагадаю, що на студії Юрій Двіжон, кліпмейкер та режисер. Вже величезну кількість повідомлень у Вайбері. Наприклад, та давайте будемо чеснішими, пише нам Павло. Прайд акція не за права, а за пропаганду ЛГБТ, бо неможливо заборонити щось особисте. Ніхто не знає, що відбувається у когось під одіялом. Досить брехати. От так от. Ну, тобто, як ви відповідаєте от на закиди, мовляв, що це пропаганда? Я відповідаю на ці слова тим, що це не пропаганда, це просто створення видимості цієї спільноти в нашому соціумі. Тобто, ця видимість збільшується з кожним роком, як і в будь-якій європейській цивілізованій розвиненій країні. Тобто, якщо ми будемо говорити про досвід США, то кожному, там, я не знаю, проєкті, серіалі, фільмі, там завжди є представник ЛГБТ, тому що, ну, в нашому житті таких людей є там є певна статистика, тобто це десь біля 5-7% всього населення світу, це люди ЛГБТ. Тобто ці люди є, і робити вигляд... Ну, власне, не всі про це кажуть, наважуються. Не всі про це кажуть, не всі про це наважуються, і я думаю, що потрібно створювати такі проекти, як створюю я, тобто документальні фільми або... До речі, розкажіть про фільми. Минулого року ми створили з Іриною Білик перший такий соціальний кліп про ЛГБТ-людей. Він називався «Не ховай очей». Він був досить успішним, і це був і фільм, і кліп. І мені захотілося продовжити цю, скажімо, традицію, тому що я побачив, що в нашому суспільстві ще дуже багато є моментів та нюансів, які можна і потрібно розповідати, ну, українському глядачеві. От, і я створив ще продовження цього фільму «Не ховай очей 2. Наші в США». Тобто це фільм про українських ЛГБТ-емігрантів, які залишили Україну через неприйняття соціумом їхньої, скажімо, сексуальної орієнтації, того, як вони виглядають. Це в цьому фільмі знялася учасниця шоу «Супермодель по-українськи» Юлія Гельсман, яка трансгендерна дівчина. Я думаю, що не потрібно пояснювати, як в Україні ставляться до трансгендерів. Ми вже не говоримо про лесбійок або про геїв. Так же само в цьому фільмі знявся Саша, він хлопець-трансгендер, тобто це ще більша, скажімо, диковинка і новинка для українських глядачів, але такі люди є, і вони хочуть теж жити і бути вільними і в своїх правах, які вони мають, які гарантовані українською конституцією. Знаємо, що неприємний інцидент стався, власне, після прем'єри в Україні, в Києві. Так, вчора після показу фільму, здається, четверо невідомих в балаклавах відлупцювали там і запорскали перцевий газ і там ще якісь інші речі. Це про це можна почитати в інтернеті. І це було скоєно на глядачів мого фільму. Дуже неприємна ситуація. І я надіюсь, що Національна поліція і всі інші органи, які за це відповідають, зможуть якось розслідувати цей інцидент, тому що дійсно я впевнений, що в європейській країні таких випадків не повинно бути, і нам за це повинно бути соромно. Тобто кожен має право відвідувати скажімо, події, які він хоче. Це був абсолютно мирний захід. Туди прийшли багато української ЛГБТ-молоді, і не тільки ЛГБТ, яким ця тема близька, які хотіли дізнатися якусь певну цікаву інформацію. І люди просто прийшли для того, щоб отримати задоволення, як ми приходимо в кінотеатр, а в кінці отримали ще за це по спині, по ногах, там, по обличчю і так далі. Мене це дуже сильно розчаровує. Давайте зараз ще почитаємо, багато у Вайбері пишуть про релігійні якісь забобони або перестороги, я казав. От, будь ласка, Іван написав нам: «Я християнин, Бог називає це гріхом, а цього, що у вас зараз в ефірі, я слухати не хочу, так що радіо вимикає, вибачайте». Ну, от цікаво, я зараз ремарку скажу про те, що це ваше право, пане Іване,
право жити за те, що, власне, те, що називає Бог. Та? А от якраз, якщо ми кажемо там про Україна, світська держава, це означає, що ми живемо по законах Конституції, у нас головний закон, Конституція цього не забороняє. Це означає, що людина може робити, власне, що вона хоче. І це є демократія, і це є права людей. Мабуть, у вас також, я так розумію, що після виходу фільмів багато погрожували, писали, там, ну, я не скажу подібних, але все-таки я знаю, що погрози надходили. Я чесно скажу, і слава Богу, саме до мене ніяких погроз на даний момент ще не було, і надіюсь, що їх і не буде. Я в мирний шлях проявляю, скажімо, свій активізм через свою творчість. В когось є право дивитися інші фільми або слухати інші кліпи і музику, тобто і його ніхто в цьому не обмежує. На ремарку з вашого слухача про релігію. Я в цьому фільмі, якому цікаво, він вже в відкритому доступі є на Ютубі нового каналу. Можна послухати коментар пасторки з церкви в Сан-Франциско, яка приймає ЛГБТ людей. Вона каже, що Ісус не говорить нічого про те, що гомосексуальність неправильна, тобто про це можна почитати. Він говорить, що всі люди рівні і всі люди створені за його Божою подобою. Тобто, якщо слідкувати логіці ті, що ми всі створені Богом, і якщо Бог таких людей створює, значить вони для чогось потрібні. Ну, тобто, я дуже надіюся, що через років 10 або, може, і швидше, нове покоління, по крайній мірі, для якого я і створюю цей продукт в основному, тому що дійсно важко переконати тих людей, які вже в яких вже, скажімо, є свої певні переконання, і вони створені вже і існують роками. Так, я створюю цей весь продукт і цю, скажімо, просвітницьку таку діяльність саме в цій темі для нових підростаючих людей. Для нового покоління, яке, я впевнений, буде набагато толерантнішим і буде приймати світ і людей такі, якими вони є. А давайте наважимось прийняти телефон. Дзвінок. Алло, вітаємо, добрий вас. Добрий день. Добрий день. Слухаємо вас. Мене звати Олександр, місто Хмельницький. Знаєте, я от хочу висказати свою точку зору. Я от часто, буваю за кордоном і бачу, як от відбувається прогрес у цих, я це називаю як якісь збочення цих неприродних стосунків. От раніше це в Європі почали популяризувати, і зараз в них вже ЛГБТ-стосунки пішли далі. Я от часто спілкувався з людьми, особливо нашими жінками, які живуть в сім'ях, наприклад, в Італії. І вони кажуть, що в них сексуальні ці відносини вже перейшли далі, де цілком нормально там батько з дочкою займаються сексом, брат з сестрою, давайте мама. Ми не будемо давайте порівнювати. Давайте я договорю, давайте. Будь ласка, дайте я договорю. Це прогресує. Оце ці відхилення, оце, мені здається, що це все ж таки якісь психологічні відхилення, воно прогресує далі. І якщо подивитися далі, що це вирушується, там же за кордоном, в тій же самій Італії, наприклад, я часто там, йдеш, гуляєш, буквально кожних 100 метрів бачиш дитина з ДЦП, дитина з відхиленням, знову дитина з ДЦП. Їх дуже багато оцих хворих дітей з відхиленнями. Європейці це зрозуміли, вони почали, думали, їм треба розбавити якусь кров. Запросили до себе мусульман, але мусульмани не асимілюються, тому що в них теж є дуже жорстка релігія, яка не приймає цього збочення. Ну, будь-яка релігія не приймає. Ви підмінюєте поняття, де там якийсь там пастор щось там сказав. Жодна релігія не приймає ці неприродні стосунки, неприродні закони, ні Божі порушення стосунків. Почули вас. От єдине запитання, воно риторичне. А хто сказав, що природнє, що неприроднє? Де це написано? От питання, якщо ви зайдете в Google, виявляється, що серед тварин це теж розповсюдження. Да? Від 5 до якщо не помиляюся, там 7 або 10%. І от тут питання, хто сказав, що це природнє або неприроднє? Якщо казати, ви там казали про те, що, мовляв, збочення і все інше, порівняння з, вибачте, там ви казали про інцест, це називається, да, коли батько з донькою. В мене питання, ви лікар-сексолог чи ні? Тобто, давайте розрізняти. Да? Тут у нас є в Вайбері вже порівняння з педофілами.
Дивіться, дуже важливо розставити всі крапки над «і». Якщо це педофілія або інцест, це закон порушує. Тобто, якщо казати про дитину, надай Боже, да, це означає, що старша людина примушує дитину, або дитина не знає, що робить з нею старша дитина. Тут обидва, або, власне, він і він знає, що вони хочуть. Ви от маєте це зрозуміти. Я правильно все пояснюю? Так, да, мені здається, що це дуже тупо, да? Я виберу це слово, дуже тупо порівнювати сексуальну орієнтацію з дійсно психічними відхиленнями. Ми ж, вроді, ну, я не знаю, просто потрібно більше в нашому суспільстві, на телебаченні, отаких проєктів, де буде це пояснюватися. Потрібна сексуальна освіта в школах. Щоб діти знали і приймали спочатку своє тіло і розуміли, що з ним відбувається, а потім далі розуміли, що є інші види сексуальної орієнтації, не тільки одна гомосексуальна. І я ще раз скажу, що я повністю погоджуюсь, що ці сексуальні відхилення, як інцест, або там, я не знаю, секс з тваринами, або ще якісь зоофілія, або ще щось таке. Це дійсно те, що це не прийнятно будь-де, в будь-якій країні, хоч на Марсі, хоч на Землі. Але ви правильно сказали про те, що якщо це дві абсолютно адекватні людини, які за своїм особистим бажанням вибирають любити того, кого вони хочуть, і якщо це сексуальна, якщо ця стать в них одинакова, в цьому немає нічого страшного. І люди, читайте більше книжок. Я не знаю, просто читайте більше книжок, подивіться більше фільмів, я не знаю, вже наукові всі дослідження давно доведені, що гомосексуальність це не психологічне відхилення. Здається, 21-го року Міністерство охорони здоров'я світове теж відміняє трансгендерність як психологічне відхилення. Тобто це так же, Да, давайте ще телефонний дзвінок приймемо. Да, добрий день, ми вас вітаємо. Алло. Алло, слухаємо вас. Да, добрий день. Ви в ефірі. З України. Ну, я підтримую, присутніх. Хоча я, звичайно, не пішов би туди на це зібрання, навіть якби я був в Києві. Тому що отримати по голові від темних людей, потім страждати, в мене немає бажання. От, але просто мені здається така ситуація через те, що в нас люди в 21 столітті не розуміють, що кожна людина, вона складається з мільярдів сполук, і ця рівнодійна цих сполук може в сексуальному плані піти не туди, куди вважає потрібним церква. Але при чому тут церква, якщо людина не керує цим процесом? То що їй тоді робити? От, по-перше. А по-друге, а чому так звана орієнтація, це є, чи там сім'я, це є цінності. Це цінність чисто людська, но не церковна. Яке відношення має церква до цих цінностей? Коли церква виникла християнська, тільки 1500 років назад фактично, а 3000 років назад був іудаїзм, а іудаїзм про це не говорив взагалі. Це отут брехали, що релігії всі забороняють. Ні, дикунські релігії забороняють, а вже іудаїзм не забороняє, буддизм не забороняє, даосизм і китайські там різні віри. Вони не забороняють, вони на це не звертають уваги. Дякую. Ми продовжимо нашу розмову після реклами і новин. Піввечір на радіо НВ. З 16 година і 43 хвилини ви слухаєте радіо НВ. З вами я, звати Михайло Шаманов. Нагадаю, що у нас в студії Юрій Двіжон, кліпмейкер і режисер. Ми зараз говоримо про те, що в неділю у Києві відбудеться марш рівності «Київ Прайд». Поставити свої запитання можете по телефону 044-237-0353 або у вайбері 067-670-2057. Просто розривається у нас вайбер. Так...
Ну, відповідно, так. Я зараз не буду цитувати там по щодо вас і мене всіх образ, але я вам так скажу всім слухачам, тобто, ну, кому не подобається, не слухайте. Ми так чи інакше є суспільно-інформаційним засобом масової інформації, да, тому ми маємо розповідати і розкривати теми, нехай та вони провокативні, я прекрасно розумію, але з іншого боку, не говорити про це ми теж не можемо, так що не потрібно нам писати у Viber про те, що типу, і не треба про це обов'язково писати і називати це пропагандою і все інше. Давайте, знаєте, давайте приймемо телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в ефірі, алло. Добрий день, писав вам Viber, ви стоїте на своєму, що це не пропаганда, але ж дивіться, ви кажете, що ми повинні жити по законам, цивільним законам. Стаття 51 Конституції каже, що брак між чоловіком і жінкою у нас в Україні. І багато людей не сприймають цю ідеологію, тому що вони йдуть далі. Вони не просто вийшли на цей прайд. Вони пропагують свою ідеологію в підручниках. Вже з'являються, що це норма. Скажіть, на яких законах це ґрунтується, що це норма? Чому ви вважаєте, що закон, стаття Конституції про шлюб між жінкою і чоловіком є забороною, або апріорі, на вашу думку, вважається забороною стосунків між чоловіком і чоловіком? Ми зараз не про шлюб кажемо, а взагалі про стосунки. Дивіться, воно йде далі. Воно не закінчується тільки тим, що вони вийшли раз у рік і пройшли Києвом чи містами України. Воно йде далі. І в підручниках, вже деяких підручниках, з'являється, що це норма. В яких підручниках з'являється, що це норма? В минулому році Мусій в Верховній Раді показував підручники, які майже були надруковані, і якась комісія Міносвіти дозволила це. І тільки тому, що є люди, які не сприймають це. Вони заборонили це, і підручники зняли їх з друку, і вони не пішли в програму. Я не хочу, щоб мої онуки вивчали це як норму, як це вже робиться і в Торонто, і в Америці. Я не хочу, щоб це. Тому ми будемо, якщо ви не вважаєте, що релігія чи наша культура, вона не сприяє цьому, то ми будемо виходити і будемо всілякими дозволеними методами говорити, що сім'я це пріоритет в Україні. Тому що добре, давайте я по-іншому запитаю. Ви вірите в Ісуса Христа, в Бога? Вірите? Наприклад, хтось і інший вірить в Магомета або в Будду. Це ж не означає, що людина ненормальна або хворіє. Я нормально порівняв? Нормально. Так от, я не сказав, що це хвороба. Я сказав, що це наша країна не сприймає цього зараз. Це запозичено із Європи, із Америки, і це найкраще, що ми взяли. Добре, я хочу сказати, ви знаєте, щодо запозичень і всього іншого, люди просто хочуть бути нормально сприйнятими в суспільстві. Давайте я все-таки вам слово дам, щось я Ну, ми говорили про релігію, так про інші види релігії. Ви ж сприймаєте це як норму, тобто є одна релігія, друга, інша, третя. І так ж само є сексуальна орієнтація, гомосексуальна, бісексуальна, трансгендерні люди і так далі. Тобто ніхто нічого не пропагує, просто хочеться донести до суспільства таку думку, що і цю видимість цих людей. Якщо не буде видимості, тобто люди далі будуть на цю сексуальну орієнтацію дивитися таким поглядом і, я не знаю, далі будуть ці побиття людей на маршах і на вулицях, і ці порівняння зі збочинцями і так далі. Знаєте, звідки виникає агресія? От, до речі, це в природі, ну давайте згадаємо гидке каченя, наприклад, коли є певна там кількість,
ну, приміром, тварин, людей, з'являється хтось інший, не схожий, от його починають закльовувати, тобто його починають цькувати. І відповідно, ну, ми давайте згадаємо про те, що ми не тварини, та? Ми все-таки люди, ми маємо розуміти і бути толерантними один до одного. Щодо релігії, я зараз вам перерахую церкви, які не визнають гомосексуальні відносини і кажуть про те, що вони не є гріховними. Це церква Швеції, Данії, церква Ісландії, протестантська церква Нідерландів, євангелістична церква Німеччини, об'єднана церква Канади. Церква так само розвивається разом з розвитком суспільства. Там ще величезний список. Папа що... Римський, мені здається, я чув інформацію, що він вибачався за... ті погляди, які були певний час в його церкві до ЛГБТ-людей. Тобто світ не стоїть на місці, і я вже повторював про те, що 100 років тому жінки не мали права голосу, а чорні не мали права заходити і сидіти в одному з закладів або їхати на одному місці в автобусі. Тобто час змінюється, і потрібно приймати цю даність. Такі люди були, і вони були і 100 років тому, і 200 років тому, і це письменники відомі, і це люди, які створюють культуру в будь-якій країні, в тому числі в нашій країні. І цих людей потрібно поважати і давати їм право бути тим, ким вони хочуть бути, і давати їм право, не знаю, на шлюб, на те, щоб вони могли виховувати своїх дітей, в які вони хочуть сім'ї, і так далі. І неможливо дійсно зробити когось гомосексуалом. І от є побоювання, знаєте, я дуже часто чую про те, що от побачу моя дитина, наприклад, цей марш, або людей, які однієї статі, які цілуються, і подумає, або стане, це буде першим кроком, що вона може стати таким самим. Ви знаєте, кому цікаво, відповідь на цей аргумент є в моєму фільмі. Там двоє пар батьків, які привели своїх дітей на LA Pride. Вони з дітьми там в кадрі, можна подивитися, і вони дають відповідь на це запитання. Кому цікаво, може подивитися в Ютубі. Я хочу від себе сказати таку ремарку. Я плід батьків гетеросексуалів, я виріс в гетеросексуальній сім'ї, в звичайній, нормальній. Що цікаво, у вас є брат-близнюк? У мене є брат-близнюк, він гетеросексуал, і ми однояйцеві близнюки, тобто уявіть природу нас. У нас все абсолютно одинакове і ідентичне, але, на жаль, чи на щастя, наша сексуальна орієнтація відрізняється. І як тут можна пояснювати? Тобто це дійсно, на мою думку, це природа. Тобто ми виросли в одинакових умовах. І в мого брата є дівчина зараз, а в мене є там хлопець. І це просто, я ж кажу, це просто природа. Я не обрав свою орієнтацію. Я не обрав свою сексуальну орієнтацію. Я з 4 років пам'ятаю, що мені вже я відчував і розумів, що в мене є більше, скажімо, прихильність і тяга до хлопців. І, на жаль, чи на щастя, я ще раз кажу, в мене є, я вже такий жарт говорив, в мене дуже багато є артисток, так, з якими я знімаю кліпи, там, я не знаю, остання дівчина, яка мені подобалася як артистка, як людина, в яку я міг закохатися, тобто це була Христина Соловій, і я вже їй навіть говорив, кажу, як от мені сумно, що, в принципі, теоретично, ми би могли з тобою, я не знаю, я би міг хоча б проявляти якусь свою іншу увагу, да, не таку дружню, бо ти мені подобаєшся як дівчина, але в мене не стоїть на тебе, в мене немає сексуального до тебе потягу. І я ж кажу, це дійсно природа, це не мій мозок, це не мода, це не даність, яку ти вибираєш, бо всі так роблять. Це дійсно природа вибирає когось, я ж кажу, комусь природа створює голубі очі, комусь зелені, комусь гомосексуальну орієнтацію, комусь гетеросексуальну. Ви знаєте, мені тут, ну, тут багато, дуже багато пишуть. Звичайно, що є аля доброго дня, нічого поганого в цьому немає, просто мало виховання сексуального життя. Пишуть, чому ви не читаєте сообщення? Ну, тому що їх надто багато, і от якби я зараз почав читати всі повідомлення, це означає, що у нас був от якраз до кінця ефіру. Я вам скажу, можливо, для вас, слухачів, страшні речі. Та, я батько двох дітей. Та, одній 6 років, відповідно, інший 10. І от мене тут в Вайбері питають, знаючи, власне, я батько двох дітей, а ви б хотіли, так, слухайте уважно,
звичайно, що не хотів. Але з іншого боку, якщо там донька вже в віці, там, я не знаю, 20, 22, 25, неважливо, 18, да, вона мені про це скаже, це не означає, що він, я автоматично стаю їй ворогом. Та? Це означає, що мені потрібно сприйняти це абсолютно нормально і зрозуміти свою дитину. Ось в чому проблема. Тому я знаю, що у вас проблеми з батьками також були. Ну, в мене з батьком просто проблема, але це не через мою сексуальну орієнтацію, це через інші речі. А з моєю мамою в нас зараз дуже класні дружні стосунки, і вона цього року приїде з Тернополя на Київ Прайд, ми будемо разом з нею йти. І це такий приклад для багатьох батьків, що своїх дітей потрібно любити такими, які вони є. Вони вже, ставши, ну, отримавши цю сексуальну орієнтацію від природи, да, іншу, і виросши в нашому цьому соціумі, вони, ну, люди, які цього не пережили, вони не знають, наскільки багато є переживань і хвилювань в цих дітей, в цих підлітків, які не розуміють, що з ними відбувається, не бачать ніякої підтримки, вони розуміють, що вони будуть загноблені, вони бояться, що їхні батьки можуть їх вигнати з дому. І дійсно потрібно приймати своїх дітей такими, які вони є, і давати їм ту любов, і ваша дитина, заявивши вам про те, що вона гомосексуальної орієнтації, не змінилася, і вона залишилася такою ж самою вашою дитиною. Ви знаєте, мені здається, ну от я хочу процитувати це повідомлення у Вайбері. Джексон пише, ну він так назвав Майкл. Себе. Ну, мабуть, не Майкл. Як ви можете так думати? Ви же позорите націю, християні називаються. Что вы ответите Христу за мужеложство? Слушать не могу, убил бы. О, да? От в цьому є... І все християнство є. Тобто Бог, ну, же ж каже, не треба... Давайте наважати християнство. Ну, але... З іншого боку, да, ви, з одного боку, та мужеложство, з іншого боку, убил би. Ну, я ж кажу, тобто люди, які вважають, що убить можна, а бути гомосексуалом не можна. Або люди, які роблять багато інших гріхів. Тобто ви ж подумайте про свої гріхи, які ви робите кожного дня там. А я впевнений, що в кожної людини вони є, і над ними треба працювати. А кожен думає щось про чужі гріхи і про чуже життя. Або тут, наприклад, ще такі повідомлення. Якщо в Україні 99%, звідки цифри, проти цього дійства, то це потрібно заборонити. І припиніть цю агітацію на радіо, яке ми оплачуємо зі своїх податків. Нагадаю, радіо НВ – це комерційна організація. Ви нічого не сплачуєте звідки, зі своїх податків. Звідти така ж сама інформація про 99%. Тобто люди просто мислять такими стереотипами і кліше, які от просто гуляють в народі. Тобто моя сусідка мені вчора там принесла, я не знаю, сіль і сказала про 99%. А ще десь я там на лавочці від бабусі почув про те, що нове врємя дотується громадянами України або ще і якісь штуки. І пропагує, да. Тобто так. Люди, перед тим, як якусь інформацію говорити, читайте, відкривайте якісь наукові дослідження, дивіться багато документальних фільмів. Про це вже все давно сказано, і я ж кажу... От ви знаєте, цікаве повідомлення від Оксани. Я все-таки буду читати повідомлення мудрих людей. Вибачте, я, можливо, не всіх мудрих людей встигну прочитати. У нас цікава спільнота, якщо п'яний валяється під забором, якщо лається матюками в публічному місці, навряд чи хтось зробить зауваження чи прореагує, то нормально сприймають. Людину з іншою орієнтацією – то табу. Хтось з дозвонювачів сказав, що бачив багато інвалідів в європейських містах. У нас їх не менше, просто наше суспільство взагалі не сприймає інвалідів і немає умов для їхнього нормального життєдіяльності в наших містах. Я вам скажу, це правда, тому що там в Італії, в тій самій, вони можуть їх виводити і гуляти, в них є можливість. У нас ці діти сидять по квартирах, тому немає можливості з ліфта спустити. Відповідно, і ніхто не бачить їх на вулицях. І я ще хочу додати таку ремарку. Мені б дійсно хотілося, щоб наше суспільство і ті люди, в кого ВІЛ там, або хто інвалід, або ще хтось. Наше суспільство не готове до прийняття цих тем. Тобто воно не обізнане в темах, я не знаю, раку і так далі. В людей якісь певні кліше. Якщо в людини ВІЛ, то від неї треба на 10 метрів відійти. А ніхто не знає про те, що якщо вона приймає терапію, то її вірус не передається. І це ще набагато безпечніше, я не знаю, мати секс цією людиною, ніж з тим, хто тобі говорить, що він абсолютно здоровий. Тобто настільки багато є в українському суспільстві цих кліше, які потрібно
переборювати, над якими потрібно працювати. І я буду тільки радий, якщо буде ще більше з'являтися активістів в різних сферах. Тобто, дійсно, і про інвалідів потрібно говорити і піднімати цю тему, і про інших людей. Дякую вам дуже. Будемо закінчувати час вже реклами і новин. Нагадаю, що на студії був Юрій Двіжон, кліпмейкер і режисер. Для вас працював я, мене звати Михайло Шаманов. Далі слухайте Дмитра Тузова. Зустрінемось вже завтра. Радіо НВ.